Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM в місті Первомайську 105.9. Також ви можете дивитись нас на телеканалі UA Миколаїв та переглянути потім запис програми на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 8 жовтня, четвер, на студійному годиннику 17.20 у студії Ганна Станіс за операторським пультом Олена Кіба. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, в цій порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 05-12. До редакції Українського радіо Миколаїв звернулася слухачка Юлія з проханням роз'яснити, як в цьому році відбуватиметься нарахування субсидії на опалювальний період. За її словами, Кабінет міністрів продовжив карантин до кінця жовтня, який зачепить початок опалювального сезону. Юлію цікавить, як надаватимуть субсидії в умовах карантину та які зміни передбачені в її нарахуванні. Тож, тема сьогоднішньої розмови – субсидії у новому опалювальному сезоні, що змінилось. Разом з гостею студії, а це директорка соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Вітаємо вас, пані Оксано. Доброго вечора. Будемо з'ясовувати, хто має право на отримання субсидії, як і де можна оформити дану допомогу, та поговоримо в наданні яких ще соціальних послуг передбачені зміни. На початку пропоную послухати коментар нашої слухачки Юлії. Я мешканка Інгульського району. У мене оформлена субсидія на опалення в 2019 році. Скажіть, будь ласка, як на сьогоднішній день під час карантину здійснюється переоформлення субсидій? Чи потрібно попередньо записуватись по телефону на прийом? Чи, можливо, потрібно приходити особисто та надавати документи? Скажіть, які саме документи необхідні? І, можливо, під час карантину взагалі переоформлення здійснюється автоматично і не треба йти в управління? І отже, перше питання таке, пані Оксано. Наближається все ж таки опалювальний сезон, і багатьох громадян хвилює питання призначення субсидій на початок опалювального сезону, як взагалі він відбуватиметься, тим паче, що ми зараз в умовах карантину. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Дійсно, це зараз досить актуальна тема, і особи, які звертаються до нас сьогодні на гарячу лінію, і дійсно, як і слухачка Юлія сьогодні звернулася до вас, да, саме з приводу, яким чином будуть оформлюватися субсидії. Насправді, субсидії є важливим фактором і важливою допомогою для осіб, які не можуть сплачувати житлово-комунальні послуги в повному обсязі. І з наближенням опалювального сезону це питання постає постійно, не дивлячись на те, що зараз на вулиці тепло і сприяє погодні умови сприяють тому, що опалювальний сезон поки що не розпочався, тому що ми знаємо, як правило, з 15 жовтня розпочинається опалювальний сезон. Але разом з цим ми приходимо до цього і ми розуміємо, що рано чи пізно він все ж таки почнеться. Ну, хочу сказати, що на даний час порядок призначення субсидій, він не змінився. Тобто він продовжується так само, як і в минулому році, так само призначуємо в цьому році субсидії. Разом з цим, в умовах карантину, в умовах пандемії, дійсно, є потреба в тому, щоб якомога більше людей залишалося вдома. Тим паче, що з кожним днем ви бачите, що є антирекорди, і дійсно, це не потрібно скупчення людей, в тому числі в основному соціального захисту населення. Тому законодавство нам це дозволяє, ми це будемо робити для тих осіб, яким субсидія призначена вже була, да, на цей час, вона призначається на новий опалювальний період автоматично. Тобто не потрібно приходити, не потрібно записуватися на прийом, субсидія призначається автоматично. Це стосується тих осіб, яким була призначена субсидія на неопалювальний період. Тобто ті особи, які отримали влітку субсидію, вони мають право зараз автоматично, вона буде продовжена. Також, наприклад, якщо б була призначена субсидія, але була вона призначена з
розміром 0 гривень. Також вважається, що ця субсидія призначена. І перерахунок, да, тобто субсидії на опалювальний період, також буде відбуватися автоматично. Тому звертаюся до наших слухачів, глядачів, дійсно не потрібно приходити для того, щоб переоформити субсидію. У разі, якщо у вас субсидія не була оформлена, так, якщо не було звернень до управління соціального захисту населення на неопалювальний період, тобто якщо у вас влітку зараз не було субсидії, тоді, звичайно, ви можете звернутися до управління соціального захисту населення. Але наголошую на тому, що на даний час це можна зробити дистанційно, це можна зробити за допомогою електронного зв'язку, електронної пошти, надати нам в електронному вигляді документи, заяву та декларацію, і цього буде достатньо для того, щоб вам призначили субсидію. Також важливим питанням є, які ще потрібні документи, так, для того, щоб все ж таки оформили субсидію. Да? Ну, основні документи – це заяви і декларація, але разом з цим, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас є якісь доходи, які не відображаються у органах податкової або органах пенсійного фонду, тоді, звичайно, потрібно надати таку довідку, яка підтверджує наявність у вас таких доходів. Також, якщо, наприклад, ми кажемо про те, що майно, приміщення, в якому проживають особи, які звертаються за призначенням субсидії, воно є у наймі, да, або в оренді, то також потрібно додати такий договір, який підтверджує, що в особи перебуває в цьому в цій квартирі, в цьому житловому будинку на умовах договору. Але я ще раз наголошую на тому, що такі документи можуть подаватися в електронній формі. Також хотіла б наголосити на тому, що важливим, ну, якби всі запитують, да, питання таке, скільки ж коштів нам заплатять? Тобто, скільки, як ви розраховуєте субсидію? Мені дали менше, комусь там більше дали, сусіду і таке інше. Але хочу наголосити на тому, що розмір субсидії залежить від розміру доходів, які отримує домогосподарство. Відповідно, розрахунки відбуваються на кожного члена домогосподарства, окрім дітей, тому що вони не можуть мати на даний час доходу, да, але знову ж таки на них розраховується певний прожитковий мінімум. І саме чим менше доходів домогосподарства, тим є менша обов'язкова частка плати за житлово-комунальні послуги. Відповідно, тим більше буде субсидія. Такий розмір, він розраховується в кожному випадку окремо, звичайно, так, тому що ситуації у кожного різні випадки. От, але фактично обов'язкова плата за житлово-комунальні послуги, вона не може перевищити 15% від доходів громадян, які звертаються за субсидію. І житлові субсидії, вони призначаються за наявності саме цієї різниці між середнім сукупним доходом громадян, і, які проживають у певному домогосподарстві, да, у певному помешканні, і безпосередньо того розміру обов'язкового платежу, який розраховується за відповідною формою та методикою, затвердженою Мінсоцполітики. Ви сказали на початку, що в тих, кого вже призначені будуть субсидії, їм будуть перезначати автоматично. А якщо от відбулися якісь зміни, потрібно подавати ці зміни, які впливають безпосередньо на призначення цієї субсидії? Дивіться, наприклад, що стосується з приводу доходів, да, то в принципі ці доходи ми зробимо запити до Державної податкової інспекції, до пенсійного фонду, ми отримаємо цю інформацію. Але у разі, якщо, наприклад, хтось з членів сім'ї придбав, да, якусь, або, наприклад, ну, можливо, там було якесь велике придбання квартири, або автомобіля, або іншого транспортного засобу, наприклад, там причіпи, тракторів чи якоїсь іншої техніки, або взагалі відбувалася якась велика купівля товару, то, звичайно, про це потрібно сказати, тому що це вплине на призначення або не призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. Також треба сказати про те, що всі ці дані, вони рано чи пізно, вони приходять до управління соціального захисту населення, робиться певний аналіз, і у разі, якщо, наприклад, особи, які звертаються за субсидію, не повідомили нас про те, що взялася таке придбання, наприклад, да, то потім просто приходить все до того, що ми просимо повернути людей ці кошти, тобто надміру виплачені кошти. Для того, щоб таких ситуацій не виникало, звичайно, потрібно, як у разі зміни майнового стану, у разі зміни, наприклад, складу домогосподарства, да, тобто можуть діти виростати, одружуватися, народжувати дітей, приходити в інші помешкання, так, то, звичайно, про це потрібно казати, для того, щоб вчасно можна було зреагувати і призначити правильну субсидію тому чи іншому домогосподарству, тим особам, які звертаються за ними.
А якщо, наприклад, людина цього року буде вперше оформлювати субсидію, як тут бути? Потрібно безпосередньо звертатись до органів соціального захисту? Чи можна онлайн подати документи? Як я вже сказала, так, якщо людина звертається вперше, тобто в неї не було призначено субсидії на неопалювальний період, то, звичайно, вона може зробити це або безпосередньо прийшовши до управління соціального захисту населення, або за електронному вигляді, за допомогою електронної пошти, або через сайт Мінсоцполітики. Але наголошую на тому, що бажано все ж таки на даний час це робити в електронній формі з метою не поширення коронавірусної інфекції, з метою збереження здоров'я один одного. Зрозуміло. І миколаївці, які звертаються за призначенням субсидій, декларуючи нульові доходи, мають стати на облік до центру зайнятості, так? Так. Але у центрі зайнятості помічає тенденцію, що громадяни стають на облік не задля пошуку роботи, а для отримання субсидії. І ось що з цього приводу телефоном розповіла заступниця начальника відділу організації сприяння працевлаштуванню Миколаївського обласного центру зайнятості Наталія Прокопенко. Давайте послухаємо. До служби зайнятості звертаються особи, яким потрібна довідка для отримання субсидій. Це, як правило, довідка про виплати. За такими довідками багато звертається осіб, але хотілося б зазначити, такі довідки ми видаємо, але метою звернення до служби зайнятості все ж таки є пошук роботи. І потрібно пам'ятати про це завжди людям, які звертаються. Підбір роботи здійснюється щоразу на відвідуванні, незалежно від того, прийшла людина просто за довідкою чи для того, щоб дійсно знайти таку роботу. І ми звертаємо увагу і ще раз наголошуємо на тому, що просто стояти на обліку в центрі зайнятості для того, щоб отримувати довідки, так не можна робити. Потрібно тільки шукати роботу, і це основне. Під час замовлення такої довідки у нас в заяві передбачено пункт такий, що мета отримання довідки. І там особи зазначають, для яких цілей їм потрібна така довідка. І звідси ми робимо висновки, для чого потрібна ця довідка. Це була Наталія Прокопенко, фахівчиня Миколаївського обласного центру зайнятості. Ось дала такий коментар, пані Оксано, як ви прокоментуєте? Ви знаєте, насправді субсидія – це допомога домогосподарствам для того, щоб вони змогли фактично заплатити за комунальні послуги, вижити в складних економічній ситуації, в складних умовах, якщо в них такі є. Да? Тобто це допомога держави від відповідній сім'ї, яка опинилася на даний час в якихось певних обставин. Але разом з цим сім'я також має винаходити якісь шляхи для того, щоб допомогти собі, допомогти своїй сім'ї. І один із шляхів для того, щоб покращити своє економічне становище, саме є пошук роботи. Відповідно, коли держава надає таку допомогу, вона передбачає те, що людина вже використала всі можливості, які вона могла зробити самостійно, да, тобто вона працює, бо, можливо, там за станом здоров'я вона не може працювати, так? І у разі, якщо люди зловживають фактично цим, да, тобто вони не працюють працездатного віку, да, вони не шукають можливості забезпечувати себе і покращити свій стан, звичайно, тоді вони вдаються до таких дій, коли центр зайнятості зараз готовий допомагати знайти роботу, вони готові допомагати перекваліфіковуватися, да? Вони навчають, але разом з цим, насправді, не завжди всі люди, які звертаються за субсидією, вони готові покращувати самостійно свій власний стан економічний і вживають такі заходи, як ми зараз чули. Виникають такі ситуації, так? Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо родина має заборгованість за житлово-комунальні послуги, чи може така родина звернутися за субсидією? Дякую вам за це питання, це також актуальне питання, постійно нам його задають. Я вам хочу сказати, що житлова субсидія, вона не призначається у разі, якщо у людини є, наприклад, заборгованість з виплати житлово-комунальних послуг. Така заборгованість має бути простроченою понад 3 місяці з моменту звернення. Так? Угу. Хочу сказати, що такі ситуації виникають, і фактично така сума має перевищувати заборгованості, мається на увазі, 340 гривень. Тобто, якщо заборгованість більше, ніж 340 гривень, відповідно, субсидію ми призначити не можемо. Але разом з цим є певні шляхи вирішення цієї ситуації. Якщо, наприклад, людина розуміє, що в неї є заборгованість, але вона готова її виплачувати, так, вона має звернутися до
комунальних основ-надавачів послуг, класти договір про реструктуризацію такої заборгованості. І у разі, якщо людина до нас звернеться і покаже такий договір, що так, є заборгованість, але є договір про реструктуризацію, то відповідно комісійно управління соціального захисту населення мають право прийняти рішення щодо надання такої субсидії. Угу. Але знову ж таки, так, це не просто, що є заборгованість, я прийшов, допоможіть мені, будь ласка. Да? Потрібні якісь шляхи, кроки, які здійснює особа для того, щоб погасити цю заборгованість. Тобто в такому разі, якщо особа, яка до нас звертається, знає, що в неї є заборгованість, вона має обов'язково долучити договір про реструктуризацію заборгованості. Тоді ми працюємо, допомагаємо і в рамках проведення комісії у виняткових випадках індивідуально по кожному випадку приймається рішення. А скажіть, будь ласка, які ще існують причини для того, щоб можуть відмовити в призначенні субсидії? В принципі, це такі, знаєте, як головні, да, це в першу чергу, що особи працездатного віку, вони мають працювати, звичайно, тобто вони мають або надати довідку про заробітну плату, да, відповідно з підприємства, да, що вони працюють, або мають перебувати у центрі зайнятості на обліку, і, звичайно, не мати заборгованості. Ну, і можуть виникати такі випадки, коли, звичайно, обов'язкова частка платежу, наприклад, да, вона перевищує різницю, за якою призначається субсидії, звичайно, в такому випадку субсидія призначається в розмірі 0. Тобто це не відмова призначення субсидії, але субсидія може бути призначена за розміром 0. Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, чи є конкретно визначений відсоток платежу за оплату житлово-комунальних послуг, які повинні сплачувати безпосередньо самі громадяни? На даний час субсидії вони здійснюються у грошовій формі. Тобто субсидія перераховується на картку тієї особи, яка за нею звернулася. Але інколи виникають такі випадки, про які ми сьогодні вже говорили, наприклад, якщо є заборгованість, да, або протягом часу, коли була призначена субсидія, виникала така заборгованість, то люди, коли приносять до нас безпосередньо договір про реструктуризацію заборгованості, да, і ми розуміємо, що є позиція, да, і ми призначаємо або продовжуємо призначення субсидії, то в такому випадку субсидія перераховується не безпосередньо на картку особі, а перераховується на Ощадбанк, тобто на відповідний рахунок Ощадбанку. І відповідно тоді вже Ощадбанк перераховує кошти безпосередньо за людину на підприємства-надавачі послуг. Тобто в першу чергу, нагадаємо всім, да, це газ, опалення, так, потім це вода, світло. Якщо залишаються якісь кошти, то на то квартирна плата тоді. Пані Оксано, у нас є телефонний дзвіночок. Алло. Алло. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Ой, я вас так, пане, чую. Що... Кажіть, ми вас чуємо. Кажіть ваш. У мене вийшло так. Я... Це я називаю февраль, у марці місяці в нас я робив, на ЕТБ робив. Нас виділом. Тепер я пенсіонер, мені вже 65 років. Так? І тепер мені цей рік не дають субсидії. Я оформив всі бумажки, що треба там, а субсидії не дають. Кажуть, що у вас в прошлому году була зарплата. Ну, а при чому та зарплата прошлий рік? Я зараз залишився на 1700 гривень пенсії. Угу. Скажіть, будь ласка, доброго дня ще раз, ви зверталися в цьому році, зверталися до управління соціального захисту населення заявою про призначення субсидій? Ну, я в сільраду обращався. Мені оформили документи, все, а вийшло, що це в СОСЕДЕС треба було. Ну, як там правильно, я вам не скажу. Ну, в СОСЕДЕС. СОСЕДЕС мені відказав у субсидії. Як вас звати, скажіть, будь ласка? Мене звати Сергій Григорович. Ну, просто Сергій можна. Сергій Григорович, я так думаю, що нам потрібно розібратися з тією ситуацією, про яку ви говорите. Якщо можна, залиште редакторам, будь ласка, зараз після дзвінку свій телефон. Ми з вами обов'язково зв'яжемося і допоможемо вам оформити субсидію. Добре, я вам дякую. Ми вам дякуємо. Дякуємо за дзвіночку. Трубочку не кладіть. А ми продовжуємо і говоримо про субсидії. Скажіть, будь ласка, на який термін призначається житлова субсидія? Субсидія призначається фактично на 6 місяців, на опалювальний період і на неопалювальний період. Із того, що ми зрозуміли від
нашого слухача, то в минулому році, можливо, дійсно, враховуючи те, що він отримав заробітну плату, да, яка перевищувала обов'язковий відсоток його платежу, який він, який він мав сплачувати, можливо, була відмова. Але враховуючи те, що якщо він зазначає, що протягом цього року вже пройшло більше ніж 6 місяців, і фактично, якщо у нього пенсія, як він зазначив, 1700 гривень, то я думаю, що за розрахунками ми зможемо йому допомогти і призначити субсидію. Угу. Скажіть, будь ласка, чи проводиться перерахунок субсидії при підвищенні вартості комунальних послуг? Насправді ми розраховуємо субсидію, да, в совокупності розраховуємо всю вартість безпосередньо всіх видів допомог, да, які послуг, які надають надавачі послуг. Так? Uh-huh. І ми субсидію призначаємо раз на 6 місяців. Тому фактично субсидія не перераховується, тобто вона призначена і вже в залежності від того, як ми проходимо опалювальний чи не опалювальний період, відбувається субсидія. Тому у разі, якщо, наприклад, буде підвищення вартості, будемо дивитися в залежності від того, якщо будуть внесені зміни до нормативних актів, звичайно, ми це будемо враховувати і субсидія буде збільшуватися. Чи можна подивитися і перевірити якось, чи призначена субсидія, дізнатись, зокрема, її розмір і, зокрема, причини відмови? Так, звичайно, всі заявники, які звертаються за субсидію, вони отримують відповідні повідомлення про те, що призначена субсидія або не призначена. Також вони можуть звернутися безпосередньо до управлінь соціального захисту населення за усним запитом, наприклад, за телефоном, так, або безпосередньо до соціальних працівників або фахівців соціальної роботи, які працюють на рівні територіальної громади. І в залежності від цього вони обов'язково нададуть таку інформацію або за телефоном 56-30-80. Це телефон департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Також ми готові надавати таку інформацію, але просто справа в тому, що це буде більш оперативніше, якщо люди звернуться за місцем реєстрації або місцем проживання. Ще багато питань до нашої студії надходить щодо зміни, які планується внести до порядку відшкодування вартості послуги з догляду за дитиною до 3 років, так звана муніципальна няня. Розкажіть, будь ласка, що це за зміни і чи вже прийняті, зокрема, вони? Так, зазначені зміни вже прийняті. Фактично 2 жовтня вступили в силу відповідні зміни. Ми маємо місяць фактично, да, для того, щоб особи, які отримували таку допомогу, да, підтвердили своє право на продовження такої дотримання такої допомоги або звернулися вперше, да, за отриманням допомоги, саме яка є муніципальна няня. В чому саме були зміни? В чому різниця між тим, що було, тим порядком і тим, який існує зараз. Угу. Хочу сказати, що в першу чергу ми маємо розуміти, що на жаль, на даний час особи, які отримували таку допомогу, були багато було шахрайських дій насправді. Тому що няню оформлювали можна було і 100, і 150 осіб, да, одну няню. Ми розуміємо прекрасно, що така няня не змогла б надавати допомогу 150 сім'ям одночасно в місяць. Mm-hmm. Тому на даний час обмежили, що стосується безпосередньо фізичних осіб-підприємців, да, які надають послуги з догляду за дітьми. Це не більше 3 дітей, вибачте, так. А що стосується юридичних осіб, не більше 5 дітей. Також треба сказати про те, що по розміру, да, саме компенсації, станом на перше 10-2010 року така компенсація складає 1779 гривень. І до кінця року вона буде продовжуватися, вона буде в такому розмірі. А що стосується з 1 січня, то для дітей, які є особами з інвалідністю, така сума буде збільшена. І така допомога буде складати 2 прожиткових мінімуми на дітей віком до 6 років і станом на той мінімум, який ми знаємо сьогодні, станом на грудень, так, це буде 3842 гривні. Але якщо буде прийнятий державний бюджет на наступний рік і там будуть змінені відповідно мінімальні стандарти, так, то можливо ця сума буде збільшена. Але не менше ніж 3842 гривні за доглядом за дитиною будуть отримувати родина, да, яка буде отримувати послуги няні. Також відповідно внесені зміни з приводу того, що компенсація не може бути більше, ніж ті послуги, які безпосередньо надавалися няню, і суму, яку сплатила сім'я безпосередньо няні.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, скільки родин Миколаївщини скористалися послугою муніципальна няня? На сьогодні таку допомогу отримує 3442 особи на загальну суму 34,8 мільйони гривень. Щодо призначення компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги, які відбулись зміни в порядку виплат? Що стосується цього важливого питання, то насправді було багато звернень щодо того, що по постанові 558, як така вона називалася, да, вона протягом цього року практично не працювала. Хочу сказати, що в новому порядку є можливість повернутися на 1 січня цього року і фактично надати таку допомогу з 1 січня. Хочу сказати, що за новою постановою така сума набагато більше є. І також є в нас 2 місяці для того, щоб люди могли звернутися до нас і оформити допомогу таку безпосередньо з січня місяця. Таку допомогу можуть отримувати особи, які проживають одночасно з тією особою, яка потребує такої допомоги. Така допомога може надаватися на непрофесійній основі, тобто особі, яка надає таку допомогу, не обов'язково мати сертифікат або посвідчення, але разом з цим вона має розуміти, що вона здійснює такий догляд за тією особою, яка проживає з нею спільно. Далі, якщо, наприклад, особа отримує допомогу від територіального центру соціального обслуговування або центру надання соціальних послуг, це може бути надомне обслуговування, або, наприклад, якщо особа, яка потребує догляду, знаходиться на державному утриманні, або якщо є якісь інші види догляду, які здійснює безпосередньо держава, або у особі фахівця соціальної роботи, соціального працівника або безпосередньо територіального центру, то, звичайно, така компенсація не виплачується. Пані Оксано, я вам дякую. Час нашої передачі добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови, я нагадую, це субсидії у новому опалювальному сезоні, що змінилось. Експертка студії, директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Ільчієва. Дякуємо вам, пані Оксано. А з вами була ведуча Ганна Стадніх, за операторським пультом Олена Кіба. Почуємося, звичайно, побачимося. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».